Богдану Золотар вже тиждень розшукує міліція. 16-річна мешканка села Стратіївка Тростянецького району після чергової сварки з батьком пішла з дому і досі не повернулась. Це дитина з своєобразним характером, яка любить мандрувати, яка любить спілкування, в якій, як вона рахує, що мали спілкування в Тростянці, в тому обществі, де вона знаходиться. Наразі мати Богдана перебуває за кордоном у пошуках заробітку. Вихованням підлітка займається тато. Це вже четверта втеча доньки за останні 2 роки. Взимку минулого року дівчину шукали майже місяць. Її фото та іншу інформацію допомагали розповсюджувати небайдужі люди. Як з'ясувалось, поки батьки пили заспокійливе, дівчина насолоджувалась свободою у сусідньому районі. По Вінниці мандрує, по Києву мандрувала. Ми проводимо ряд заходів, інформуємо людей. За словами правоохоронців, такі історії досить типові. І Богдана не єдина, хто знаходиться у Вінницькому розшуку. Понад 5 років батьки та правоохоронці не можуть знайти 10-річну Валентину Кушнір з Немирівського району. Пішла в магазин і пропала. Її шукала вся сільська громада на протязі ночі, потім на утро і вже вночі приїхали працівники міліції, потім заділись більше число людей. Ми шукали її в тому селі і в ближайших селах на протязі місяця, приймали всі служби, і пожежники, керниці провіряли, і ставки спускали. Почастішали випадки, коли підлітки губляться з власної волі. Медики кажуть, те, що дитина систематично втікає з дому, є початком психічного захворювання і розглядається як діагноз. Наслідок змішаних розладів поведінки та емоцій, різних невротичних розладів. Медикаментозна терапія тут на останньому місці. В основному це психологічна робота, психокорекційна з сім'єю. Психологи кажуть, втечі з дому можуть мати різну причину та різний характер. Імпульсивний характер – це коли дитина намагається уникнути покарання. Емансипаційні втечі – це втечі з метою отримання задоволення, якогось екстриму, з метою позбавитися батьківської опіки, повчань набридливих. Серед причин називають також прагнення дитини звернути на себе увагу. Коли у дитини не було емоційного тісного зв'язку з близькими, які її виховували, батьками. Як наслідок, після розладу прив'язаності формується сепараційний розлад. Що таке сепарація? Сепарація – це від'єднання від об'єктів, що виховують. Тобто відхід, самостійність. Далі відбувається недостаток континуювання. Континуювання – це здатність дорослих витримувати дитину з усіма її афективними проявами негативними. Що дитина усвідомлює, я нікому не потрібний, я поганий, мене ніхто не сприймає. Якщо ж з родини йдуть разом з друзями, психологи не рекомендують розлучати втікачів, адже в такому випадку все може повторитися. Щороку в Україні зникає в середньому 400 дітей. 10-та частина з них додому не повертаються ніколи. Небайдужим до цієї проблеми виявився один з комерційних банків України. У кожному його відділенні на моніторах транслюється інформація про зниклих дітей. Кожних 10 хвилин з'являється заставка з фотографією дитини, прізвищем, віком та місцем, де вона загубилася. І ми сподіваємося, що спільними зусиллями наших клієнтів, волонтерів, діти таки повернуться додому до своїх батьків. А ще психологи запевняють, аби не мати проблем з дитиною, її варто не лише виховувати, а частіше говорити про свою любов. Тоді і причин для втечі не буде. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».